Добрий вечір, шановні глядачі телеканалу «Новий християнський». Я дуже радий вас вітати в нашій програмі «Я бачив Бога». І сьогодні, напередодні Велика Дня, у нас буде дуже цікаве інтерв'ю. Чому? Тому що у нас в студії Ігор Олександрович Терехов, міський голова нашого славного міста, міста Харкова. Вітаю вас, Ігор Олександрович. Вітаю дуже вас. Дякую, що ви згодились прийти. Знаєте, українські політики, вони не так вільно дають інтерв'ю на релігійні теми. Але те, що ви погодились, це вже хороший знак, що в вашому серці, в вашій душі є віра. У мене є декілька запитань для вас. І саме головне, знаєте, от те, чого я не бачив ні в одному місті, тільки в Харкові. Я сюди приїхав в 2003 році, і, знаєте, тоді якогось такого супервідношення харків'ян до міста я не побачив. Але коли до влади прийшла ваша команда, я побачив таку якусь надзвичайну любов харків'ян до їх міста. Як вам вдалося принести оце в місто, оцю любов, якої я правда не бачив ні в Києві, ні в Дніпрі. Я мешкав в цих містах і знаю, як там люди відносяться до своїх міст. Ні, непогано відносяться, по-доброму відносяться. Але такої любові, як в Харкові, я не бачив ніде. Ну так, звісно, ви праві. І я дуже вдячний сьогодні усім харків'янам, які, знаєте, безмежно кохають своє місто. Вони дуже добре почуваються у себе в місті. І от, на жаль, війна ще один раз підкреслила, що харків'яни справжні, харків'яни незламні, і харків'яни обожнюють своє місто. І знаєте, я був у декілька містах, інших містах, де сьогодні, на жаль, перебувають харків'яни, перебувають, бо вони дуже хочуть повертатися і повертатися у своє рідне місто, місто-герой Харків. І знаєте, з ким би я не спілкувався, але всі кажуть, якщо можливо, коли ми зможемо приїхати до міста. І звісно, знаєте, це від душі, від серця йде. Дійсно, ви бачите, що наше місто дуже комфортне для проживання, воно дуже чисте, і це, перш за все, заслуга харків'ян, бо ніхто не ходить, ніхто не сирить, ніхто не бросає щось на дорогу чи то на тротуар. Тому я, звісно, дуже вдячний сьогодні всім харків'янам, які, незважаючи на те, перебувають ли вони зараз у місті, і вони були вимушені приїхати зі свого рідного Харкова, але вони харків'яни, і вони почувають у кожному місті себе харків'янами і дуже-дуже хочуть повертатися. І я впевнений, що наступить день, коли вони повернуться, і ми разом будемо відбудовувати наше місто, бо дуже багато руйнацій, які є, які накоїли російські агресори, і нам все це необхідно буде зробити. Так, дійсно, я теж і в Івано-Франковську, і у Львові, і в Тернополі зустрічаю харків'ян, і всі мені кажуть, що там, можна вже вертатись чи ні. Тому це дійсно, ця любов, вона є. Ігор Олександрович, ще перед війною, здається, в січні 22-го року, коли пішла така нездорова хвиля, знаєте, що от Харків завоюють, Харків віддадуть росіянам, Харків захоплять, ви виступили в прямому ефірі, я це пам'ятаю дуже добре, і сказали, що все буде добре, Харків ніхто не візьме, все буде добре. Це було на рівні інтуїції, чи все-таки Харків був готовий до російського вторгнення? Ну, перш за все, хочу сказати, що, звісно, були такі чутки, і ці чутки розповсюджувались, і як я тепер вважаю, що це розповсюджувалось навмисно нашим ворогам для того, щоб зламати незламний Харків, зламати дух харків'ян, але це неможливо. І, звісно, ми пережили дуже скрутні часи, і попереду теж дуже багато викликів, бо війна не закінчилася, війна триває, і нам потрібно бути сконцентрованими, нам потрібно бути разом. І знаєте, що навчила нас війна? Що ми об'єдналися, і що ми разом усі.
І сьогодні, коли кажуть, от буде новий наступ на Харків, але ми вже готові. Ми вже готові до цього, ми готові, бо ми пройшли дуже багато випробувань, пройдемо ще випробування. Але, звісно, я впевнений, що ми відстаємо наше місто, відстаємо Харків, ми обов'язково переможемо і будемо жити в нашому рідному місті. А що стосується того, то, знаєте, ці чутки, вони розповсюджувалися і розповсюджуються зараз, але головне не те, що хоче наш ворог і які плани він побудовує. Головне, як давати достойну відсіч цим планам, як руйнувати ці плани, як унеможливлювати то, що він хоче. А я впевнений сьогодні і в наших славетних Збройних силах України, і в кожному харків'янині, і в наших бійцях територіальної оборони, і волонтерах, бо ми всі разом, і правда на нашому боці, і ми обов'язково переможемо, і Бог на нашому боці. Амінь, слава Богу. В Харківській міській раді є окремий департамент по зв'язкам з громадськими релігійними організаціями. Я так гадаю, він не так давно утворений, але дуже така велика праця. Знаєте, от, що я її побачив, да, коли почався в Ізраїлі цей конфлікт і між мусульманами, іудеями там, да, і тут ми зібрались релігійні діячі, і так сталося, що сидять поруч мусульманський імам, єврейський рабин, армянський єпископ, православний єпископ, ну і ми протестанти, да? І я так подивився, вони так тихо, мирно сидять, посміхаються один одному, спілкуються. Як вдалося добитись, що в нас все-таки є така єдність в народі? Ну, знаєте, я хочу сказати, що дійсно, і я вдячний всім своїм робітникам, своєї команди за те, що ми працюємо, і от ви згадали департамент по взаємодії з релігійними організаціями. Це дуже важливо, бо Харків завжди був толерантним містом. І у Харкові є місто для всіх конфесій, всіх релігійних громад, общин. І ми поважаємо кожну общину, кожну общину. І от ви згадали, що тоді так я зібрав всі конфесії, і ми разом зібралися і розмовляли, і висловлювали наше почуття. І це дуже, дуже важливо, щоб ми знаходили спільну мову. Це дуже важливо для Харкова, для харків'ян, бо дуже багато людей, які, знаєте, налаштовані, хтось дружелюбний, хтось недружелюбний один до одного, але вони приходять до своїх релігійних громад. І тут вони можуть висловлювати свою думку, але вони ж прислухаються до лідерів цих громад. І це дуже важливо, щоб лідери всіх цих громад проповідали їм спокій, проповідали їм толерантність. І для нас, особливо під час війни, це дуже і дуже важливо. І тому я вдячний сьогодні всім, хто тоді зібрався. До речі, вам дуже вдячний за вашу таку громадську позицію. Нам потрібно сьогодні, щоб був мир і спокій між людьми. Нам потрібно, щоб ми були об'єднані. Тоді ми сила. Да. Як сказав Ісус Христос, дім, який розділений в сім'ю, не встоїть. А той, який в єдності, той, звісно, буде стояти. І знаєте, от релігійні діячі в той чи іншій мірі, вони охоплюють все наше суспільство. Так і... Тому, коли вони проповідують єдність, проповідують віру, то ми можемо прийти до єдності в суспільстві. До речі, коли ми зустрічалися з президентом, я дав йому таку ініціативу, кажу, було б непогано на єдиному марафоні, щоб з різних деномінацій священники по утрам вели молитву. І коли це побачать, що священники об'єднані, то
і в людей буде, ну, мабуть... Спокій такий. Да, і спокій. Впевненість, спокій. Впевненість, да. Знаєте, от я хотів це на останок, це питання вам задати, але зараз скажу, от звідки у вас ця посмішка, що ви даєте такий спокій людям? Ви так посміхаєтесь гарно. І я дивлюся так раз, і харків'яни всі так, а, ну да, значить, все буде нормально. Капітан корабля улыбається, значить, все буде добре, да? Звідки наснага? Ну, посмішка від батьків, як я розумію. От. А що стосується настрою, ну, звісно, у людини не може бути завжди добрий настрій. Не може. Не може. Тому бувають різні моменти у житті і різні емоції у житті. І десь зажурення, десь радість. Але головне, щоб ми відчували себе у рідному домі, але головне, що ти повинен всіляти впевненість у людей. І це дуже важливо. І насправді, знаєте, от я почуваю себе у Харкові як в рідному домі. В рідному домі. Я і народився у Харкові, і живу весь час у Харкові, і, мабуть, умру в Харкові. Тому для мене Харків – це все. І для мене харків'яни – це все. І я розумію, що сьогодні у такі жахливі часи війни, нам всім необхідно об'єднатися, і нам всім, і мені потрібно підтримувати людей, підтримувати харків'ян. Зрозумів. Ну, ми з вами народилися в Радянському Союзі і були під такою сильним впливом атеїстичної пропаганди. Вона була, вона нас стосувалася. Коли ви вперше усвідомили, що Бог є? Знаєте, я не можу вам згадати цей момент, але так, звісно, ви дуже праві, що ми народилися в Радянському Союзі, і тоді була дуже сильна така антирелігійна пропаганда. І я дуже хорошо пам'ятаю, гарно пам'ятаю ті часи, коли напередодні свят, Великодня, були організовані дискотеки, щоб молодь не ходила до церкви. Причому у інші часи вони були заборонені. А от напередодні цих свят були дискотеки для того, щоб молодь не могла пойти до церкви. Але все одно ми ж ходили до церкви, ходили на дискотеки і в церкву ходили. Не можу згадати цей момент, але ну, я з дитинства завжди вірив у Бога і вірив в Бога, і я вважаю, що це дуже важливо – жити з вірою, з вірою в душі, з Богом у серці, і це дуже важливо сьогодні. Ви так щільно досить таки спілкуєтесь з священниками різних конфесій, і ну, це духовні люди, да? От ми знаємо їх, вони присвятили своє життя пошукам Бога, відносинам з Богом. Багато з них – це монахи, у них нема родини, вони все своє життя присвятили пошукам Бога. Ви з ними спілкуєтесь, от якийсь вплив духовний на своє життя відчуваєте? Так, відчуваю. Звісно, відчуваю. І я спілкуюся, як ви слушно сказали, з представниками різних конфесій і поважаю кожного. Поважаю кожного. І вважаю, що людина в своєму праві вибирати, буде вона ходити до тієї чи іншої церкви. Але головне, що духовність, вона ж впливає на людину. І головне, щоб, знаєте, от у цієї духовності не було привнесено політичних таких, знаєте, негараздів. Бо коли, знаєте, проповідують «убиває українця у Росії», так. Це ж не діло Боже. Не діло Боже. Це коли виправдовують війну проти України. Ну, це жах. Це жах. І я не розумію, як це може свята людина такого казати. Це не розуміє
І я дуже хочу, щоб у нас був мир, спокій, і щоб усі ми були об'єднані і ради людства, і ради України нашої. І тоді ми, звісно, ми сила, як ви казали, і як Бог каже, да, не потрібно розділяти. Коли розділяють, це все. Цей дом, як ви казали, це написано в Євангелії, не встоїть. А коли дом побудований на камні, так, то він буде дуже прочним, і він буде непоколібимим. І це дуже важливо. Ігор Олександрович, ще в мене таке питання важливе. Знаєте, от дуже довго ми чекали цієї американської допомоги. І це ще рік тому, да, вони нам пообіцяли, що вони дадуть, і все вони тягнули. Трамп не давав Майку Джонсу ставитися на голосування. І потім там писали листи баптисти, писали листи протестанти, там з нашої країни все це писали листи, да? Повезли хлопця, який втратив дружину з дитиною в Одесі, баптиста, він з ним спілкувався особисто. І потім цей Майк Джонс десь там вийшов на якусь полянку, став на коліна, помолився, і Бог йому каже, поможи Україні, да? Ну, слава Богу, що так сталося, ну, виділили, так. Да? В мене оце, як, мабуть, і всіх харків'ян питання, ну, щось нам, Харкову, перепаде якась частина для того, щоб закрити це небо? Ну, звісно, для нас дуже важлива була підтримка Сполучених Штатів, інших країн, європейських країн, які нас підтримують, це наші країни-партнери. І, звісно, сьогодні і президент України Володимир Зеленський, і уряд, і наші військові працюють над цим, щоб закрити небо над Харковом. І я сказав, що для нас головне завдання сьогодні – це питання номер один – закрити небо над Харковом. Для цього потрібне найсучасніше. Не просто ППО, а найсучасніше ППО, бо відстань дуже мала. Так. Такі ППО існують, але їх небагато, і нам вони потрібні, і дуже потрібне це ППО. Крім цього, потрібно зберегти це ППО. Бо ми знаємо приклади, коли були розтрощені ППО, це не у нашій області було, але ж за ними ж дуже пристально полюють за ціни ППО. Тому і потрібно отримати ці ППО, і навчитися їми користуватися, і потрібно захистити ці ППО, щоб вони не були розтрощені росіянами. Але для нас головне завдання сьогодні – закрите небо над Харковом. Це дуже і дуже важливо. Знаєте, от це те, що потрібно зараз харків'янам. Чому? Тому що, ну, тут живе біля мільйона людей зараз. Більш ніж мільйон. Навіть більше, ніж мільйон, да? І це люди, які вірять в Харків, вірять в перемогу, вірять в захист. І, мені здається, харків'яни достойні того, щоб мати своє ППО. Ну, знаєте, я впевнений, що ППО буде. І є вже певні дії в цьому напрямку, не можу більш детальніше розповісти з метою безпеки. Але я впевнений, що у нас ППО буде. Крім цього, знаєте, я дуже вдячний сьогодні всім харків'янам, які і перебувають у Харкові, і які від'їхали, вимушені були виїхати з Харкова, але вони душою у Харкові. І дуже багато з них приїжджає, потім вимушені, бо є родини, є діти, і вони від'їжджають з Харкова. Але душою вони тут, і вони, знаєте, боляче все ці, кожен обстріл сприймають. Дуже боляче. І потрібно ППО сьогодні і для харків'ян, і для тих, хто виїхав, бо душою вони тут. Ну, вони як відчують безпеку, то я гадаю, що вони зразу повернуться. Тому що, ну, люди кохають Харків. Знаєте, от я вчора заїхав пізно вночі вже в Харків, машин зовсім не було, крім одної. Одна була. Це та машина, яка миє асфальт. Якщо є машина, яка миє асфальт, то туди хочеться повертатись. Є життя. Є життя, так. Одна машина їхала по місту. Все правильно. Ігор Олександрович, дивіться, от вам завжди приходиться виїжджати на ці попадання ракет,
І ну, це такі жахливі картини. Але все частіше, коли ви коментуєте ці події, ви кажете «Слава Богу, слава Богу». Це така звичка, чи все-таки ви бачите втручання Бога, от втручання самого Бога в цю ситуацію, в важку ситуацію, коли дійсно летять ракети з усіх боків, не знаєш, як їх зупинити. Ви бачите втручання Бога? Ну, знаєте, я коли так кажу, що на щастя чи дякуючи Богу, то, звісно, так воно і є, бо ми маємо приклади, ви судіть самі. Лікарня, так. Корпус, прильот поряд з корпусом ракети десь метрів 20-30 від корпуса, то, ну, трошки менше. Але якщо б вона потрапила у лікарняний корпус, а там перебувало більш ніж 60 людей, ви розумієте, які б наслідки були? Їх би просто не було. Так, звісно, є жахливі події, і це ми розуміємо. Але, знаєте, бувають такі події, коли от я приїжджаю, і ти не розумієш, а якщо б трошечки вона не туди пішла ця ракета, що б було? І скільки б жертв було? Звісно, сьогодні дуже багато жертв у Харкові, і поранених людей у Харкові дуже багато, але я впевнений, що Бог оберігає наше місто, я впевнений, що Бог оберігає наших людей, і я впевнений в тому, що ми сьогодні сконцентровані, ми єдині, у тому числі і завдяки тому, що ми віримо в Бога. Ну так, да, я бачив теж таку ситуацію, коли там корпус огромний та цього інституту, там жили військові, і от буквально вони виїхали вчора, а сьогодні там все зруйноване. Да? І це було в Харкові, і ніхто не загинув. Це дійсно було ну, велике диво, і мабуть, все-таки у Бога є якесь благовоління до нашого міста. Дай Боже, щоб все зберігалося. Так, так. Ігор Олександрович, ну, знаєте, важкі часи, і, звісно, хочеться закінчення війни, хочеться миру, але ми не знаємо, стільки ще часу люди будуть жити в таких умовах. Да? І, можливо, у вас є якісь слова підтримки для тих глядачів, які будуть нас дивитись. Це супутниковий канал. Я не знаю, стільки людей будуть дивитись і де вони будуть дивитись. Але, можливо, у вас є якісь слова підтримки, натхнення, якоїсь настанови для наших глядачів. Знаєте, я хочу сказати, що ви слушно сказали, що люди хочуть миру, але люди хочуть миру не аби яку ціну. Бо коли ми розуміємо, що нам потрібен мир, ту ціну, яку ми вже сплатили, вона занадто багата. І сьогодні не може йти мова о том, щоб ми, знаєте, відвернулася від наших територій, які були у цій війні захоплені, поки що захоплені, на жаль, росіянами. Ми повинні пам'ятати, що нам потрібно перемогти. Потрібно перемогти заради тих, які віддали своє життя. Нам потрібно перемогти заради наших дітей, заради наших батьків, за те, що сьогодні проливається кров і наших захисників, і захисниць. Тому дійсно, перш за все, це перемога. Це перемога, і потім буде мир. Це по-перше. По-друге, дійсно, хочеться підтримати кожного українця, кожного харків'янина. Незважаючи на скрутні часи, ми разом. Незважаючи на все, ми витримаємо всі виклики і обов'язково переможемо. І переможемо, тому що правда і Бог на нашому боці. Ігор Олександрович, дуже дякую вам за спілкування. Нехай Бог благословить вас, вашу родину, вашу команду. І це
те, за що ми завжди, всі наші християни, ми молимося, ми просимо Бога і просимо Божого благословіння. І, знаєте, віримо в те, що Боже благовоління є на Харкові. Тому ми будемо мати відновлене місто, гарне місто. Не знаю, в нас же є міста-побратими, да? Є, я впевнений. І нам, до речі, допомагають, і будуть допомагати. Хтось чекає закінчення війни, хтось не чекає. Але я впевнений в нашої перемоги, і я впевнений в тому, що ми відбудуємо наше славетне місто. Хтось мені казав, що вже навіть є ескізи. Є. Так і є. Є генеральний план розвитку міста, ми над ним дуже ретельно працюємо, і він чудовий. Він чудовий, ми будемо презентувати, і я дуже хочу, щоб він якнайшвидше був втілений в життя. Віра, яка перемагає світ, це та сила, яка дає нам наснаги і всього іншого. Дуже дякую вам. Хай дякую. Вас Бог благословить, всього вам найкращого. Дякую, всього найкращого. Шановні глядачі телеканалу «Новий християнський», дякую, що в цей вечір ви були з нами. Хочу привітати вас з наближаючимся святом. Нехай вас Бог благословить. І гадаю, вам сподобався наш вечір. Всього найкращого. Амінь.